У першу неділю вересня відзначають День підприємця. Відзначити кращих представників подільського бізнесу – справа почесна. Відтак обласна влада визначила кращих роботодавців та сумлінних платників податків. Значна частина підприємців області є наповнювачами обласного бюджету. І сьогодні частина з них отримує нагороди. Пам'ятні подарунки отримали представники харчової, аграрної, переробної та інших галузей, що розвивають наш край та дають роботу подолянам. Завдяки вашій невтомній праці сьогодні Хмельниччина відома у світі, тому що ваша продукція, вона гідна найвищих нагород. Саме завдяки вам працюють трудові колективи і забезпечується соціальна відповідальність, корпоративна соціальна відповідальність на ваших підприємствах. Ми дякуємо вам за те, що ви радо приймаєте молодь і працюєте з нашими науковими і професійно-технічними освітніми закладами. У числі кращих і державне підприємство «Ізяславське лісове господарство». Воно є значним наповнювачем державної казни. Ми є великим платником податків, ми є бюджетоформуючим, утворюючим підприємством на теренах Ізяславського району. Якщо в минулому році ми реалізували продукції на 96 мільйонів гривень, то ми сплатили податків біля 40 мільйонів гривень. Це 40,5% від всього обсягу реалізації. Таких податків не платить ніхто. Підприємці міста теж не пасуть задніх. Хоча непорозумінь під час ведення бізнесу не уникнути, проте кількість тих, хто веде свою справу прозоро, збільшується. Єдиного податку від юридичних, фізичних осіб на цей рік заплановано 225 мільйонів. Я вже не кажу про податок з іноземцями, плюс йде, потім йде ПДФО, ті люди, які працюють в сфері цієї малого підприємництва, там, середнього, там, найманого в бізнесі. Але тільки від єдиного податку у нас це на душу населення найбільше в Україні. Підприємці сподіваються, що для гарної роботи держава їм не лише не заважатиме, а й стимулюватиме на законодавчому рівні. Тетяна Москальчук, Юрій Сова та Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.